Рік кролика тільки-но почався, а зірки вже активно виправдовують його двозначну назву. Плодяться як кролики. Зірковий бебі-бум б'є усі рекорди. До того ж, від більшості вагітних знаменитостей цього не чекали ще років 10. Саме мамою, дитиною, чи ж? Мамою! Це шок. Хто з зіркових леді завів у животику діток, дізнавався ексклюзив. Найголовнішою майбутньою мамочкою цього року стане 31-річна співоча діва Ані Лорак, яка сьогодні перебуває приблизно на 6-му місяці вагітності. Я як папік, да, передаю привіт Ані Лорак і поздравляю з началом. Хто народиться в Ані Лорак, поки що таємниця. Хоча на 6-му місяці на УЗД стать дитини вже можна роздивитись. Але зірка зрадіє дів. Дівчинці, хлопчику, й двійнятам, і трійнятам, адже дітей Кароліна дуже любить. Подейкують, на честь народження первістка чоловік співачки турецький мачо Мурат готує приголомшливий подарунок – нові апартаменти. Де зараз повним ходом триває ремонт. Мурат викупив спеціально, копив всю життя для того, щоб зробити подарок. Вразила неочікуваним.